Наш дом не ля хіша стрихо. То некай корносимо сабо. Найболю живам, кога наповни дружина. Усега на раз є. Рад слішим смех от рук. У Жулянію би їх рад научив да скрбіо друг за другим. Да живіо з нраву. Ціню здрав'я. Да спуштує каре наше, словенсько. Кар нам не близо. Uživajmo slovenske izdelke. Zagotovimo delovna mesta. In skupaj podprimo slovensko gospodarstvo.